18 березня відбулося засідання 37-ї позачергової сесії Виноградівської міської ради 7-го скликання, на якому були присутні 22 депутати із 26 обраних. Серед питань порядку денного – звернення депутатів міської ради до мешканців міста щодо запобігання поширенню на території міста Виноградів коронавірусу і дотримання громадянами обмежувальних заходів. Ми прийняли два документи. Перше – це звернулися до членів нашої виноградівської громади, тобто до наших мешканців, по питанню суворого дотримання тих обмежувальних заходів, які прийняті урядом і відповідними техногенними комісіями, як по закриттю магазинів, громадського харчування і іншого, крім дозволених. Другим питанням порядку денного стало виділення коштів із міського бюджету у сумі 800 тисяч гривень для КНП «Виноградівська районна лікарня» на придбання двох апаратів для штучної вентиляції легенів та кисневого концентратора. Ми знайшли такий кошт, вносячи зміни у бюджет, тобто знімемо із капітальних видатків, які ще не розпочались, але вони є у нас, вами прийняті і заплановані на цей рік. Я думаю, потім, якщо десь будуть моменти перевиконання бюджету, ми ті гроші поповнимо. Но це таке, що треба негайно, і тут не тільки що негайно, не може тягнути час. Кошти виділили з міського бюджету, попри те, що фінансування має йти із районного. 800 тисяч ми виділили, хоч у нас у бюджеті нема такого, як фінансування медицини, бо медицина йде сугубо по районному бюджету, але ми як субвенцію надаємо, аби не бути осторонь, знайшли ми стільки коштів, щоб закупити ці апарати. Доки можна закупити, доки є вони.